Добрий вечір, 17 на годиннику в ефірі Суспільного новини. У студії працюють Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні студенти і викладачі Черкаського державного технологічного університету пройшли процедуру тестування на ВІЛ. Захід пройшов у межах Європейського тижня тестування. За словами завідувача відділення Центру профілактики та боротьби зі СНІДом Сергія Сокора, акція благодійна і започаткована для перевірки здоров'я та профілактики хвороби. Ірина Філенко продовжить. Так, ваш підпис, то що ви згодні пройти тест, і сьогоднішня дата, сьогодні 28.11.19. Першою участю в тестуванні взяла студентка Олена Гаврильченко. Дівчина розповідає, що вперше зробила цей тест. Вважаю, що зараз дуже важливо турбуватися про своє здоров'я, і такі заходи, і такі лабораторні обстеження дуже важливими. Серед учасників акції – студент Ярослав Дерев'янченко. Я вважаю, що для запобігання СНІДу, як мінімум, один раз у рік треба здавати цей тест. Студентка Юлія Загоровська говорить, про акцію знала за тиждень до її початку і разом із одногрупниками прийшла перевірити своє здоров'я. Це дуже така впевненість для себе, знати, що ти здоровий, що в тебе все в нормі. От, і, в принципі, залучаємо і всіх. Ми стараємося, аби запевнитися для себе, що все в нормі, перевіряти себе. Психологиня Ганна Демартино говорить, експрес-тестування триває 15 хвилин. 5 хвилин – на взяття крові з пальця і 10 – на отримання результату. Додає, здавати тест на ВІЛ потрібно для перевірки здоров'я та виявлення хвороби на ранніх етапах. Якщо все добре, результат негативний, то дообстежуватися не потрібно. Якщо швидкий тест показав дві рисочки, тобто дав позитивний результат, приглашаємо к нам в Центр громадського здоров'я для повторної здачі аналізу вже з Вени. В очах страх бачу, але на слух ніхто це не обговорює. Стараюся їх трошки підтримати тим, що більше сама розказую, що таке ВІЛ, СНІД, шляхи передачі. Яка основна умова для уніфікування, щоб трошки їх якось вивести з цього стану. За словами одного із організаторів акції, завідувача відділення Центру профілактики та боротьби зі СНІДом Сергія Сокора, до участі намагалися залучити різні цільові аудиторії, але більшу увагу приділили молоді. Молодь, вона більше має групи ризику. А чому ми вирішили це зробити? Справа в тому, що багато іде міграції, і, скажімо, студенти та молодь, вона має не тільки групи ризику, не всі, але мають. То ми хочемо захистити молодь, щоб вона дбала про своє здоров'я, тому ми саме тут. Ірина Філенко, Сергій Фімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Музей землянку партизанського загону, який діяв на Смілянщині у часи Другої світової війни, відновлять у Бодянському лісництві. Про це розповів Суспільному його працівник Сергій Тимофієв. Хто долучився до відродження історичної пам'ятки та які експонати можна буде там побачити, цікавилась Наталя Кулик. Працівник Смілянського лісгоспу Сергій Тимофієв штабну партизанську землянку відновлює вдруге. Землянка відновлена коли ще, в 2009 році, коли ще були живі свідки, які були в цьому партизанському загоні. Людей привезли сюди, вони показали, це саме та штабна землянка, де знаходився штаб партизанського загону. І ми її відновили, цю землянку. Вона існувала до 2012 року. Саме тоді, додає чоловік, провалилася стеля і землянка перестала існувати як туристичний об'єкт. Так як в Смілянському районі відсутній сектор, який за туризм відповідає, ці об'єкти залишилися без господаря. І для того, щоб зберегти історію, зберегти те, що може бути назавжди втрачено, директор Держлісгоспу взяв це під опіку, встановити усі об'єкти, які знаходяться на території Державного лісового фонду України, для того, щоб можна було передати ще своїм нащадкам. Долучилася до відновлення землянки громадська організація «Пошук Сміла». Її голова Андрій Іванов каже, відновлення пам'яток історії – їх основне завдання. Коли ми узнали при помощі Тимофія Сергія. Коли ми дізналися від Сергія Тимофієва, який у 2009 році займався реконструкцією, що настав час відновити її знову, ми, звісно ж, відразу відгукнулися, тому що пам'ять має залишатися. Перший етап відновлення землянки позаду, говорить Сергій Тимофієв. Нині чоловік нумерує колоди та робить заміри штабної землянки. Так, у нас стінка 200 має 2 метри. Загалом землянка має
площу 4 на 2,5 метри. Соснові колоди, розповідає чоловік, будуть замінені на дубові. Буде відновлено піч, у якій партизани готували їжу. Розмістять у музеї і знайдені у цій місцевості експонати. Нині вони зберігаються у Смілянському краєзнавчому музеї. Непосередньо при самій розкопці були знайдені патрони. Під час розкопок були знайдені патрони, зокрема чеські, від нагану та від гвинтівки Мосіна. Це все буде реставровано та повернуто в цей музей. В музеї зберігаються експонати, які випадково знайшли діти 15-ї Смілянської школи. Діти пройшли до того місця, де була переправа, дуже багато знайшли розряджених мін, знайшли сокири, топори, чим робилася переправа. Сергій Тимофієв додає, розмістять у музеї і оновлені інформаційні стенди про партизанський загін. За дії партизанського загону, значить, його командир Леонід Бернштейн був нагороджений медаллю за мужність першого ступеня. Нагородив його президент України, четвертий Віктор Ющенко. За внесок партизан Смілянщини в перебіг Другої світової війни. Тільки вдумайтеся, які слова були сказані президентом, то ці партизани дійсно внесли неоціненний вклад, так як вони забезпечили переправу на правий берег 52-ї армії. Завершити відновлення історичної пам'ятки у лісництві планують до кінця 2020 року. Наталія Кулик, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. У Черкасах чоловік визволив лайку Рема, якого залишили прив'язаним на покинутій території без води і їжі. Забрати до квартири, каже, не зміг, тому на ніч залишив собаку в автівці. Містяни, які 2 дні поспіль спостерігали за життям тварини у машині, викликали правоохоронців, бо думали, що над ним знущаються, розповіла речниця управління патрульної поліції області Зоя Вовк. Історію людської небайдужості переповість Ольга Котляр. Оце все, во. Отак воно десь було прибите. Стояти, лежати. Все. Цей повідок – усе, що залишилося від попередніх господарів Рема, говорить черкасець Сергій Залізняк. Спочатку чоловік планував влаштувати собаку в автокооператив. Коли не вдалося, забрав додому. Мабуть, він до мене знайшов підхід. Більше. Він мені, знаєте, в душу подивився, так от я і все, я розтану. Тоді в квартиру я не міг його забрати, в мене ще 2 кішки вдома. Зараз він ночі, ми вже наладили це все трохи там. Я телефоную, жінка. На той момент я був ще й сам вдома. Я не міг і з котами, і з собакою. Так нічлігом для Рема стала автівка черкасця. Ці кадри зафільмували патрульні, коли приїхали на виклик. Речниця управління патрульної поліції області Зоя Вовк розповідає, містяни вирішили, що з твариною жорстоко поводяться господарі. Бувають виклики, справді, про знущання над тваринами, як і над котами, так і над собаками. Зазвичай це закінчується протоколами, штрафами. А в даному випадку, коли черкащани повідомили, що над собакою знущаються, то зовсім виявилась інакша історія. У цієї історії гарний кінець. Вдома одного Рема черкасець не залишає. Каже, йому потрібен простір і увага. Тому тепер до робочого графіка Сергія додалися щоденні прогулянки на природі. Ви ж бачите, який він як дитина. Да. Він ще дитина, йому десь 8 місяців, він ще маленький. До 2 років це щеня. Оце воно отаке. Він буде гратися, він стрибає. Це не типово собачий характер, це не служака. Це більше... Другий товариш. Ну він слухається, але як лайка. Він безпрекословних виповнень команд тут немає. Він його підзиваєш, він може 3 кола зробити і тоді вже підійде. От він такий, незалежність у нього, знаєте, от така своя. Зоозахисниця Валентина Калініна розповідає, випадки, коли тварин покидають на вулиці, трапляються через те, що власники не враховують усіх нюансів породи. Часто це з мисливськими собаками таке буває, що беруть воно наче подобається зовнішні, але не враховують, що через годину їхня квартира може превратитися в будь-що. Дуже раді, що є такі люди. Ці собаки насправді повезло. Хотілося б, щоб люди частіше не проходили поміж біди наших 4-лапих друзів і все ж таки брали на себе відповідальність.
Нині Сергій Залізняк хоче знайти Рему родину. Шукаємо господаря, бажано мисливця, в якого є час, є якісь ресурси для цього всього, тому що собака, вона потребує особливого догляду. Це собака не для квартири. Ремчик, давай. Місто. Залазь. Все. Хороший мальчик. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Більше про події дня дивіться у випуску о 19:00. До зустрічі.